Зима не за горами, а керівництво одного із черкаських училищ намагається виселити з гуртожитку мешканців. І це перед опалювальним сезоном. Директор посилається на відповідне рішення суду про аварійність будівлі і каже, люди живуть там на незаконних підставах. Мешканці стверджують, отримали свої кімнати офіційно ще 15-20 років тому. Охайна кімната, свіжий ремонт та новенькі вікна. Вчителька Надія Морозова ось уже 17 років настільки може, так і створює домашній затишок у своїй скромній оселі в студентському гуртожитку. Кімнату вона отримала за ордером від міського управління освіти, як молодий педагог. Це приміщення було для зберігання інвентарю техпрацівників. Тобто стеля була в дірках, вікна були, отак от рука проходила під віконня. Таких, як пані Надія, тут ще понад сотня жителів, 35 з яких – неповнолітні діти. Здебільшого кімнати тут давали працівникам освіти, медикам та поліцейським. Наприкінці 90-х 13-те черкаське училище не могло заповнити гуртожиток студентами, а жильці допомагали сплачувати комунальні платежі і потроху робили ремонти проводки та каналізації. Ордери та прописки у паспортах у всіх на руках. Це всі офіційно. Печатка. Директор. Мене поселяв директор 8-го ПТУ сюди. Відповідно, давали отакі документи. Та місяць тому усіх мешканців гуртожитку керівництво освітнього закладу повідомило про примусове виселення. Училище, якому належить приміщення, увійшло до складу багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Новий директор заявив, що приміщення аварійне, а управління ДСНС через суд це підтвердило. Люди в розпачі, адже до 7 жовтня їм треба забратися з гуртожитку разом з речами та малими дітьми. З нашими доходами і з нашим оцим надбаним, що в нас є, холодильники, мікроволновки, я не знаю, меблі, навіть шкаф, ми не знаємо, куди його нести. Ми не можемо його закинути в чужі гаражі, щоб воно згнило. Головний офіс багатопрофільного центру знаходиться за 120 кілометрів від Черкас, у селі Мокра Калигірка. Телефоном його директор повідомив, що є рішення суду про визнання будівлі непридатною для проживання, і він буде його виконувати. Крім того, зазначив, жителі ніяких ремонтів у приміщенні не робили. Вони банку краски не куплять для того, щоб десь стіни покрасити, щоб привести у порядок іменно вхідну частину. Я мені ті ще надавав. А тепер, ті, хто не виселяться, то є виконавча служба, яка займається цими питаннями. Я до цього відношення не маю. Підтримують дії директора і в обласному профільному управлінні. Кажуть, зараз студентів вистачає, аби заселити ними гуртожитки, а от жителям ці кімнати видавали тимчасово. Зараз сказати, що, наприклад, чи я своїм вольовим рішенням, чи там міністерство, бо це державне майно, змусить директора не виконати рішення суду, ви розумієте, що цього не може бути. Куди бігти зі своїми проблемами, мешканці гуртожитку не знають. Люди вже отримали повідомлення, що 7 жовтня керівництво центру має відключити приміщення від централізованого електропостачання. Євгеній Шматько, Максим Ткаченко. Віка новини.